191 пацієнт з COVID. Інфекція COVID-19 не відступає. Одеса вже увійшла до топ-десятки за кількістю заражених по країні та на 11 місце за смертністю. 4 летальних випадки сталося в регіоні за останній тиждень. 2 з них за останню добу. Жертвами вірусу стали 82-річна жінка та 66-річний чоловік. Таким чином, за весь час пандемії коронавірусу в Одеській області було зареєстровано 17 смертей. Лікарі повідомляють, що майже усі померлі пізно зверталися до швидкої допомоги лише на 4-й або навіть 5-й день. Станом на 20 липня кількість хворих сягає 2,5 тисяч осіб. Відзначимо, що серед видужалих є пацієнт, якому 94 роки. Тим часом на боротьбу з інфекцією COVID-19 в одеському бюджеті планують виділити 304 мільйони гривень. Про це на засіданні міського штабу повідомила директор департаменту фінансів Світлана Бедрега. Профінансовано всього 210 мільйонів гривень по станом на 20.07, із яких 154 мільйона гривень – це кошти, які на департамент охорони здоров'я. По бюджету у нас надходження за 12 банківських днів, поки йдуть в тому режимі планових показників, як ми прогнозували. За 7 місяців ми рахуємо, що у нас недоотримання до загального фонду бюджету буде десь біля 550 мільйонів гривень.